Вітаю всіх. Це програма під умовною назвою «Говорить Ліон». Сьогодні ми раді вітати українських оперних співаків, які беруть участь у постановці опери «Ріголетто» в Ліонській опері. Вистава відбуватиметься протягом місяця березня, і ще одна відбудеться на початку квітня. З нами сьогодні оперні співаки, тенор Михайло Малафій та бас Роман Чабаранок. Мене звати Маркіян Перетятко, і ми починаємо. Отже, Михайло, Романе, вітаємо вас в Ліоні. Я знаю, що ви вже якийсь час тут живете, побували на деяких українських навіть заходах, познайомилися з хористами українського ліонського хору «Дударик». Які перші враження, Михайле? Всім доброго дня, всім привіт. Ну, враження чудові, фантастичні. Ми перший раз у Ліоні, і ще зразу на такій поважній посаді, як солісти опери тут, і будемо брати участь у продукції. Це безумовно радує, і радує також те, що нас, українців, як завжди, всюди багато, і тут у Ліоні дуже велика діаспора, ми зі всіма познайомились, і ну, це чудово. Давайте спочатку познайомимося. Як так сталося, що ви потрапили до Ліона співати, де співали раніше, і чому саме вас вибрали для участі в цій постановці? Романе? Ну, мабуть, для мене це перший такий міжнародний досвід, так як до того я, по суті, працював стажером Львівської національної опери. Після того мене взяли у Варшаву, молодіжну студію на стажування. І зараз мені випала зараз честь співати разом з Михайлом Малафієм в одній продукції, це є опера «Ріголетто». І як ми сюди потрапили, мабуть, це доля нас так сюди привела. Може, Михайло трошки конкретніше може про це розказати, як відбувається відбір. Я знаю, що опера «Ріголетто» в Ліоні, в неї музичний керівник італієць, режисер німець. Як так відбувається, як вибирають співаків, і чому саме вас цього разу відібрали на цю постановку? Річ у тому, що усіх молодих співаків у цілому світі, різних національностей, завжди, щоб зробити кар'єру, їм потрібен хороший менеджер, імпресаріо. І в випадку Романа, Роман виграв нещодавно конкурс імені Соломії Крушеницької, він зайняв першу премію. Це у Львові, так? Це у Львові, так. Його там побачили один дуже хороший імпресаріо, мій також він імпресаріо, і почав з ним працювати, і от, власне, завдяки нашому менеджеру, от ми сьогодні працюємо тут разом на одній продукції. Оце так чисто випадково співпало. От, я вже років 2.5 десь працюю у агенції. Агенція наша називається «Такт». І до того я теж працював, був солістом Львівської опери, штатним, протягом 4 років. Зараз також є солістом Львівської опери, але вже як запрошений співак. І ну, десь до сьогоднішнього дня виграв десь 17 конкурсів. І десь на початку мого творчого шляху років 5-6 назад десь я був у Мінську, років 5 назад десь, або 4, я вже навіть не пам'ятаю. Конкурс був їхній рождественський конкурс вокалістів, він так і в них і називається, в рамках форуму оперного. І там сидів Валерій Серкін, наш менеджер, імпресаріо, і там якраз він мене почув, ми почали з ним працювати, і активно почали працювати з років 2.5, тобто коли є на 2 роки вперед контракти, і ти з'їдеш з одного місця в інше, з одної країни в другу, співаєш різні партії, ну так. Я собі це уявляю так, як футболісти, і є також агенти футболістів, які відбирають, шукають, куди можна було би, умовно кажучи, продати гравця. І ось вас відібрали зараз цю команду, яка готує постановку в Ліонській опері. В чому полягає ця підготовка до постановки вистави? Ну, мабуть, перше, це є, що починається, це є знайомство. І перший урок, перша така лекція, де нас всіх слухають і оцінюють кожного голосу. І дивляться, чи підходить йому роль до його типу голосу. А друге, це починаються сценічні репетиції, які тривають більше 1.5 місяці. Тобто режисура, де нас вчать всіх дій, які ми маємо виконувати під час опери, під час співу.
Далі починаються музичні репетиції з оркестром, де ми це вже стараємось поєднати. Це режисура і музика. І фінальним таким завершенням це є вже повна цілісна продукція, яку ми вже виставляємо на спектаклі. В чому особливість ліонської постановки «Ріколетто»? Ну, кожна постановка в кожній країні, вона є особливою. І це, я думаю, вона відбувається на запит театру, які подобання театру, що саме вони хочуть ставити. Чи це сучасна постановка, чи це класична. Я більше прихильник класичної постановки, якщо відверто, тому що мені якось це більше, ну, це мої смаки. Суто мої особисті. Але світ, еволюція розвивається, світ розвивається, час йде, і тому появляються нові смаки, нові вподобання. Ну, тут вийде, буде така постановка, я б сказав, більш сучасна. Тому що, ну, я не буду розказувати всі секрети, я це, по-перше, не маю права, тому приходьте на прем'єру, приходьте на вистави, щиро вас запрошуємо, і це все подивитись, оцінити, сподобається, не сподобається, але ми будемо дуже-дуже старатись. Як вам сам досвід праці в Ліонській опері, тобто чим відрізняється за рівнем, якщо порівняти з Львівською чи іншими операми, де ви мали можливість працювати, рівень виконавців, рівень керівництва і так далі? Романе. Ну, перш за все, склад опери – це міжнародний склад. Тут режисер, диригент, виконавці – це є люди інтернаціонального характеру. Чим вона відрізняється, львівська опера, від ліонської – це фінансуванням. Тому що, вибачте, в нас не таке фінансування, як у ліонської опери. Це моя така думка. От, і, звичайно, наскільки багата опера, наскільки багата країна, скільки може витратити коштів на постановку, а це дуже великі кошти. Мене цікавило, власне, для вас, які беруть участь у підготовці цього шоу, в чому якісь особливості порівняні з тим, що у вас вже було раніше? От що стосовно нас, солістів, так, оперних співаків, це є розвиток. Тому що коли ти працюєш в одному театрі, ну ти розвиваєшся з роками. Ну це не той темп, коли ти їздиш і працюєш кожних два місяці чи кожного місяця в різній країні, в різній опері, і працюєш саме перш за все з диригентом, з режисером. Кожен раз ці люди змінюються. Не постійно з одним і тим ж самим, а постійно змінюються. І коли приїжджає великий маестро, який дуже великий музикант, відчуває музику, знає дуже добре стилістику, ну і це і важко. Тому що тебе на кожній репетиції, кожну хвилину тебе поправляє тобі вимову, поправляє твою пластику на сцені, поправляють вокал. Ну, тобто все постійно в русі. І оцей творчому такому розвитку, в такому творчій, я не знаю, як сказати, ну, каші такі, де ти укріплюєш свої м'язи, ну, творчі, скажімо так. Ну, і в тому плані вокалу. Тому, коли ти ще слухаєш своїх партнерів, які, ну, деякі з них топ співаки сьогодні співають, вже дехто вже і «Метрополітен» заспівав, і багато дуже визначних оперних театрах, то ти чуєш такий приклад біля себе, який співає, і це дає тобі стимул. Твоє вухо починає навіть в якійсь мірі копіювати ту манеру, і дає тобі натхнення розвиватись далі, працювати над своїм голосом, над своєю вокальною технікою. Ще цікаво нам, як людям далеким від оперного світу, яке місце Ліонської опери от на карті там Європи чи на карті світу? Бо ти згадав «Метрополітен», це в Нью-Йорку, тобто це, напевно, номер один. А де місце Ліонської опери? Ну, якщо говорити про самі визначні оперні театри, то мрія кожного співака заспівати в Ласкала, заспівати в Ковенгардені, заспівати в Метрополітен, Віденський штатс-опері, так, в Большому театрі в Росії. Це також дуже важливо. В Париж опера, так. І багато-багато-багато, Мюнхен і тому подібне. Але якщо говорити за Ліонську оперу, то і, наскільки мені відомо, вона займає друге місце по важливості після Парижу, якщо говорити у Франції. Якийсь момент, що я не запитався, а щось людям може бути важливо, може тим, хто в Україні буде слухати? Я би хотів і маю таку мрію, щоб всі українські музиканти і співаки, які їздили і їздять, і будуть їздити. Тобто у нас їх дуже багато талановитих творчих людей. І в мене є мрія, що наша країна буде нарешті нас підтримувати в
тому плані. Я не скажу, що у нас не підтримують, звичайно, але ну, я вважаю, у нас все ж таки занепад зараз в країні і культури, і в цілому. Коли ми дивимося на наших сусідів навіть, тобто вони своїх оперних співаків, які заспівав, ну, скажімо так, в двох-трьох театрах, він вже на батьківщині відомий. А у нас деколи люди співають, вже по цілому світу заспівали, а про них, ну, в Україні мало говорять. У нас є такі визначні постаті, як Оксана Линів, наприклад, на сьогоднішній день. Це жінка-диригент, яка фантастично музикальна просто, ну, яка, я не знаю, в неї скільки енергетики, і сили, і творчого натхнення, і вона всюди диригує по цілому світу. Вона диригує топ-вистави в топ-театрах. Говорить про нього в Україні, звичайно, але, вибачте, ну, недостатньо. Моя велика мрія полягає в тому, щоб українські медіа, і як в тому числі і за кордоном, щоб вони більше розказували українцям, перш за все, про наших корифеїв. Наприклад, взяти Степан Пятничко, це якщо взяти тільки львівських. Людина зробила просто грандіозну кар'єру, співала майже по цілому світі і завжди в топ-театрах, в топ співаками, це і Мирела Френі, це, ну, і далі, і так далі, і так далі. І також прикро мені дуже, що про нашого героя України, так, покійного Василя Сліпака, знала вже українська публіка, ну, просто знала після смерті. Ну, це прикро, це трагедія, тому що я не скажу, що його не знали. Звичайно, у Львові знали, знали у Парижі, тому що він був там солістом. Ну, в Ліоні, я думаю, мало знали. Моя така думка. І це є важливо, щоб ми знали своїх талантів у світі і визнавали їх. Це є наше національне багатство. Це, а сьогоднішній день це взагалі люди, які мають талант, співають, грають, диригують, танцюють. Це є дуже важливо, тому що ми повинні тим всім гордитись. Це як нафта, газ, як золото в надрах країни, так само є і культурне багатство. Дякую Михайлові та Романові за цікаву розмову. І хто має нагоду, приходьте на постановку вистави «Ріголетто» у березні та на початку квітня до Ліонської опери.